Всім привіт. Нарешті дочекався мотоблока. От красунчик стоїть. Вчора ввечері привезли. Не було часу знімати. Було часу та й можливості знімати. Було вже темно, якби гівно раз-два. Це, думаю, зніму зараз, покажу. Заодно скажу, як я вибирав і що вже мені в ньому не подобається. Ну, про мотоблок думаю вже давно. Почитав коментарі, порадившись, подивившись відео, відгуки, зупинився на Кентавр. Фірма Кентавр. Чому саме Кентавр? Бо він співпрацює, фірма Кентавр, з ДТЗ і 2 роки гарантії. Більш ніж на один мотоблок 2 роки гарантії немає. От показую шильдики всі. Літіо. Кентавр у нас. Самі знаєте, така ситуація. Його не було. Почав дивитися, де його можна купити в інтернеті. На той час знайшов я Львів. Він був у Львові, в Івано-Франківську, в одному з київських інтернет-магазинів. І все, вроді. Ну, це те, що я в інтернеті так дивився, я багато дзвонив. Ціна $1300 середня його по Україні. Це на той час була. І я почав ждати, телефонувати всім. Його не було, це неділі три назад почав заїжджати. Кому я перший почав дзвонити? Одну з перших до нас. Нас не було. До нас не було потім в Новоград-Волинський чи Звягель, як там правильно. В них хлопці склали в них його. Но. Там, виходить, якби... Да, він крутий, там сигнал є, повороти. Ну, він якби складів. В них коробка була, мотори прийшли, вони тоді склали мотоблок. І в них він 53. Він дав накручений, но. В них доставка платна. За 60 кілометрів вони мені сказали 700 гривень привезти. Ну, тому, знаєте, заплатити, якби це діло таке. Якби вже, ну, терміново. Але тут питання в тому, якщо, не дай Бог, що трапиться, то фірму цю ДТЗ, до них треба вести перший рік, чи шукати цю фірму самому возитися. Ну, якби, тут виникає питання, до якого місця та гарантія, і навіщо вона, якщо за такі гроші, не дай Бог, що трапиться, тобі прийдеться самому. Ну, я кажу, як є. Тому я в них відмовився купувати, якби дождався вже, приїхали в нас. Приїхали, не складають одного, там щось він не заводиться. Щось він погано заводився, я не знаю, що вони з ним зробили. Ну, це, по-моєму, третій. Перший погано заводився, кудись, не знаю, приткнули чи впихнули. Другого продали, і це третій приїхав от до мене. Приїхало 5 штук всього таких мотоблоків, іменно кентаврів. І, виходить, приїхав він аж в четвер, привезли вівторок аж. Вони в неділю тільки не роблять, так вони роблять. То я почав дзвонити. Це вчора привіз, показав, як заводити я. Там, рази 4 завів, навчився. Ну, вроді би, якби це виключено. Питається ключ. Включається маса. О. Далі крутиться, вижимається декомпресор, крутиться. Чуть крутнувся оберт. Оберт полтора пустив. І він завівся. О, ключі включаю. О, виключив. Заводиться хорошо,
Но заводиться хорошо. Ну, що я побачив, що мені не сподобалось у ньому. Шильдики показую ще раз. От він, десятка, 10-10, де є. Що мені вже, ну, не сподобалось. Ні, давайте так покажу, що він собі представляє спочатку, а потім вже. Ну, я знаю, ручки обичні, китайські. Дішман. Якби стаєш тако, дивишся. От бачите, як рівно. Це ще треба крутити, бачите, раз, недолік. Цю я перекидаю на низ. Раз, ручки. Дивіться, як стоїть. Може так видно, може так. Я телефон рівно тримаю. Мінус, раз. Ви не думайте, це я показую так, щоб, як вам сказати, щоб ви знали, що вас чекає. Про цей мотоблок, він самий ходовий, десятка, і іменно з електростартером, самий ходовий мотоблок. У мене його не було, я і ні в кого, я не знаю, в кого. Я знаю, що двигуни на восьмерку, в старівку такі зубри, то купляли десятку. Отакі двіжки з електростартером, я знаю. А само собою, я не знаю, в кого такі десятка є. Іменно такого нового плану, кентаврики. Я знаю, зубр є старіший. Зараз каже фірма Кентаврі, якби, ну, що то 2 роки гарантії, то вона, ну, просто, саме розумієте, просто гарантії ніхто не дає. Тут вже йде, бачите, навіть не докрутили, треба буде поправляти. Сам газ, як заводиш, то дивіться, воно так іде. Ну, і третя об цю. І тут ще треба щось. І зараз, як я його завожу, він. Ну, так не газував, само по собою треба зробити, щоб. Бачите, це все болтається. Це все виправляти треба. Ну, це таке йде, хоч бачите, про, типу, прорезинена на термо усадка, ну, мені кажеться, що тут воно болтається. То. Дальше. Це те, що мені. Це треба перед тим, як ще не їздив, ну, треба буде подивитися, що тут це виправити. І воно, як на мене, воно трохи. Ну, що то є ход, воно само по собою зупиняється, бо вібрація йде. Це теж треба виправляти. Потім якість. Ну, тут, бачите, як болти позакручувані. Це вам так показати. Тут він втоплений, тут, ну. Китай, Китай. Так само і кришка бака. Це вже закрутив. Ну, то вроді якби герметично, але там вона лущить краску тут. Давайте зніму, вже покажу. Ось цю краску вона облущує. От видно, вона падає туди якби. Тоже мінус. Це зразу мені не подобається. Тут, бачите, тут воно якби, ну, то, звісно, розхлябане вже. Ну, може це через фільтр, може то що, ну, якість збірки, якби. Потім, знаю, показував, не показував. От, бачите, показати, щоб видно було. Ну, так, може, не покаже, ну, вона трохи тако стоїть, трохи, о. Потім, ну, завели, все, якби заводиться. Колеса 6.00 на 12. Дрезина така. Не знаю, де це. Щось по-китайськи пише. Щось вибито. Щось вибито. Два, не знаю, чого так повинен привезли. Що два? Шківа.
Та теж термоусадка тут. Новий цей вижимний, але він його ще регулювати треба, якби. Само собою вже пробував. Ну, грубший речах, звісно. Само собою регулювати ще треба. І ручки це ще треба. І газюльку дороблювати. Що ще таке, що? Ну, тут це візуально, це ще я не їздив візуально. Не знаю, тут масла нема, треба чи не треба воно тут. Може, воно і не треба, ну. Мов воно там заливається. Напишіть в коментарях. Міряв ширину на однаково зараз. Ну, тут регулюється. Та бачите, воно регулюється, а в мене не регулюється. От, бачите, ще по кришті. Що тут ще таке? Може, тут дизельна форсунка, як вони мені казали, дизельна форсунка стоїть тут. На це мото, він вважається якби розкачений, та трохи більшим 10, як вони кажуть. Не знаю, правда, неправда. Кажу їхніми словами. Ну, в принципі, якість металу. О, коробка. Все не накрутили, бачите. От по-китайськи, ну тим не менше є. Задня. От. Покажу, як включається, так? Це я показую, щоб ви бачили, як воно включається. Показую, як є. А, потім акумулятор. В коробці. Що тут йде? Показую. Не знаю, скільки тут вольт, скільки тут що. Ну, дивіться самі, що тут пише. Сказали знімати, тут холодно це знімати. Сказали знімати його. Потім, що ще показати вам? Якісь позначення є. Така книжку дали. Я ще не ставив. Раніше був талон і книжка, зараз така книжка. Якусь зроблю огляд, кому цікаво. Ось так. Коротко так. Це як приходить, як збирати. Тут пише, що 3 рівня, ну не знаю. Ручка я положив, вона була в комплекті. Що ще в комплекті дають? Давайте десь. Кусок проводу. Ключ. Якість така собі. Такий ключ. Він маленький. Не знаю, чи це хорошо, чи погано, скоріше за все, м'який. Тьорточка. Якість цих ключів. І включатель. Що це таке, не знаю. Що це за клемма, не знаю. Куди воно, що? На маховик. І це не знаю, що це таке. Така комплектація. Це я вам показую, що де є. Може, що не показав, то обов'язково я буду тестувати. Це виправлю. Ці нюанси буду тестувати. Його. Так, ремкомплект показав. А, до нього ще йшла фреза. От, редуктор в такому вигляді. І я не дивився. Не дивився, не перевіряв, що тут. От. Це все, що йшло. Фрезу побачимо, що з нею робити.
чи є з неї якийсь толк, чи нема. Так, те показав. Давайте ще раз покажу коротко. Все. Насчет фільтра напишіть. Фільтр тут це нового зразка. Не знаю, чи там зверху повинно мастило бути, чи ні, не знаю. За газ треба дивитися, ручки треба дивитися, те перекрутити. Це вже зразу. Потім щуп. Даже самому цікаво. Який він тут. Ого. В два рази більший. Буде там помітки стоять. А, от. Мінмакс. Не знаю, видно, не видно вам. Оці рисочки. Це так, щоб сфокусувалося. Оці рисочки, бачите, це мінмакс. Там хоч мене пише тут. Дивіться, який здоровий. Да, тут щуп ним. Серйозна річ. Пишеш тут чавунна кришка. Ну, бачите, воно такий пористий метал. Не думаю, що це чавун. Думаю, черговий піар-ход. Чавуну нема, і як на мене, його не буде за таку суму. Це вони щось з'єднали, це що, вентилятор чи охолодження, щось. Фару? Ні, це треба самому ставити. Фільтр простенький, бачите, який. Поки хай він тут і стоїть. Такий стартер. Такий позначення. Казали, там є два види робіки, сильніший і слабший. Я не знаю, чи дійсно це так, я вам показую, що є. Ну, порівняно з цим, двіжок більш масивніший, більша голова. Маховик, як на мене, одинаковий, що там, більше тільки цих на одну цю. Більша вихлопна, інший фільтр. Шланг. Що ще так показати? Ну, коротко, вроді би, так все показав його, вам порозказав. Ну, це вже треба їхати випробовувати, ну, перед тим, яких ти ще треба докрутити. Бачите, тут, ну, видно, тут якість. О, бачите. Даже от, дивіться, сам пиндик, як стоїть. От і якість вам. Що взяти тут, що воно розбите. То в мене розбите, дивіться. То воно стоїть, о, бачите. Така коробка. Ну, якби, в принципі, цього можна і зробити. Ну, він їздить все хорошо, вони разом дивилися на це. Сказали, живий. Тільки що тут, ну, з проблем, ну не з проблем, ну, трошки підсіли в кольца і трохи палець поршневий гуляє, а так. Ну, знаєте, скільки я за 3 роки вклав в нього половина цього. Ось так, хлопці. Ось так. Показує. Ну, я думаю, треба завести, показати. Поставлю на паузу, зараз це зніму. Положу. Ставлю на паузу, заведу. Та й покажу, як працює.
ще я говорив, що треба бачити, як воно. Треба підкручувати все. Ось так. Так, далі виключаю масу. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.